Бажаю здоров'я! Сьогодні вівторок, 1 квітня 2025 рік, і про це мовчати вже нікуди. Сьогодні розповім вам про 3 секретні операції на Бахмутському напрямку, які відбулись більше року тому. Ну і про них замовчали, бо професіоналізм наших військових під великим питанням. Але ви самі вирішите та напишете в коментарях. То поїхали! То перша історія. Одного разу на частоти рації нашого дивізіону вклинились російські солдати, які знаходяться на Кліщіївському відрізку, з таким проханням. Справа в тому, що їх командир підрозділу пішов до озера, яке біля Кліщіївки, помити руки, та загубив в озері кільце з діамантом. Як він сказав, це сімейна реліквія від бабусі Саратова. І така від росіян пропозиція, щоб наш дивізіон обстріляв невеличку дамбу цього озера, щоб рівень води став менше. І росіянин зміг знайти це кільце. Взамін на це вони пообіцяли звільнити 3 позиції біля лісу без бою. Ну, в принципі, хоч це і не офіційно, але іноді практикуються такі угоди і погодились. 3 пострілами з паладінами поцілили по дамбі. Вогонь припинили, вода спала і російський командир почав шукати своє кільце. Десь через 2 години знову по рації росіяни прохають про ще один постріл по дамбі, бо вода недостатньо спала. Командування погодило це, але вирішили снаряди з паладіну вже не витрачати і вдарити з трофейної російської самоходної артилерійської установці 2С5. Виставили по тим же координатам, зробили поправку на вітер, постріл. Армата! Постріл! І що ви думаєте? Снаряд поцілив прямо у цього кацапського командира, який шукав своє кільце. Операція зірвана, їх командир загинув, кільце не знайшли. Ну і зрозуміло, що ворог відмовився залишити позиції на нашу користь. От як можна працювати з нашими коригувальниками? Це просто жах. От напишіть у коментарях, хто винен у цьому? Наш офіцер, який помилився у наведенні, чи похибка російської техніки та радянського снаряду. Друга історія у нас з безпілотниками. Це трапилось у підрозділі безпілотних ударних апаратів Black Raven. Є цілі, які знаходяться на відстані 30-35 км, але дальність наших дронів камікадзе до 25 км. Пілоти Black Raven придумали такий фінт. Заряджують дрон камікадзе, встановлюють у нього записку, що в записці скажу згодом, летять у напрямок до цілі, яка знаходиться більш ніж 25 км, і десь 20 км знаходять ворожий бліндаж, і акуратно туди залітають і приземляються. Ну, російські солдати, звісно, в шоці, що залетів дрон і не здетонував. Бачать записку, читають: «Подзарядіть этот дрон, или умрете». Так от, росіяни зрозуміли, що тут не шуткують, і підсоединили дрон до своєї зарядної станції. Хвилин 40 заряджали, мабуть, від страху там спітнили чи ще щось. Ну, зробили, як було написано в записці. Наш оператор дрона побачив, що дрон заряджений, можна летіти далі на пріоритетну ціль, і починає потрошку взлітати. Не знаю, що у нього дьорнулося, але дрон врізався у стелю ворожого бліндажа. Боєприпас детонував, і усі російські солдати у бліндажі загинули. Ну як можна бути таким криворуким? Люди пішли на зустріч, зарядили, повірили, плюс пріоритетна ціль не знищена. Напишіть, кого треба наказати, пілота чи інструктора, який його вчив. Як можна воювати з такими пілотами, не знаю. Ну і третя історія, вона не про криворукість наших солдатів, але ця історія потребує розголосу. Піхота 1-го стрілецького батальйону на Бахмутському напрямку. 0. Спостережний пункт, 6 ранку.
Залишили одного Коляна в окопах, інші пішли за боєприпасами, які підвезли за 3 кілометри до позиції. Через 30 хвилин почався штурм нашої позиції. Колян відстрілювався до останнього патрона. Після чого заповз у бліндаж і почав судорожно шукати гранати. Але ворог вже був на порозі бліндажа. Колян засовує руку у кишеню і намацає шматок сала. Недовго думаючи, він кидає це сало в голову орка. Якимось чином сало попадає самісінько у рот росіянина. І тут сталося неочікуване. Українське сало нейтралізувало зомбування брехнею російського солдата, і він почав стріляти по своїм. Так і була відбита атака ворога українським салом. Брехня. Насправді, гумор в армії дуже сильно допомагає переборювати страх та наближати нашу перемогу. І ми обов'язково переможемо, бо ми непереможні. Слава Україні! Слава ЗСУ! А хто забув, Путін, гандон. Усіх з 1 квітня!